Нині всі небайдужі українці і словом і ділом допомагають мобілізованим бійцям. Невтомні волонтери встигають і бронежилети купити, і влаштувати акції на підтримку армії. А хтось особисто допомагає окремим бійцям, що зовсім хлопчакам, які ризикуватимуть собою заради миру. Пан Володимир розповів журналістам, що його друг з Кіровоградської області, дізнавшись, що його працівника призвали до лав армії, не лише пообіцяв зберегти за ним робоче місце, але й передав через товариша посилку. За власний кошт підприємець Микола Абрамович забезпечив бійця продуктами та бронежилетом, з яким йому без сумніву буде безпечніше. Перхи відправив, при мені, то без нічого, просто зброю видав і все. Обічав обіцяють від самого мато видати бронежилет, але це не значи, воно буде чи не буде. Невідомо, що там чекає на хлопців, але те, що люди готові допомагати захисникам вітчизни, вселяє надію та віру в краще. Він ще не розуміється, це дуже важливо. Якщо цей бронежилет спасе життя і ми причасні до цього, це дуже велике щастя. Допомагаю продуктами, фінансами. Чи можемо, тим і допомагаємо.